Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами на телеканалі UA Тернопіль. І зараз ми поговоримо з нашим гостем, який вже завітав на студію, про дуже важливу і цікаву насамперед тему, а саме про те, хто визначає ціну нерухомості в місті. І поговоримо ми із власне директором, так точніше головою ради ріелторської спільноти МЛС Тернопіль Анатолієм Венгриновичем. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас в нашій студії. І от насамперед хочеться дізнатися. От розкажіть про ситуацію на ринку житлової нерухомості в місті, а саме що відбувається сьогодні на вторинному та первинному ринку нерухомості. Дякую за запитання. Ну, насамперед хотів би сказати, можливо, в загальному, що ринок нерухомості – це є лакмусовий папірець економіки будь-якої країни, регіону чи міста. І в нашому обласному центрі теж притаманні загальнонаціональні тенденції для первинного та вторинного ринку, але є і свої певні особливості. Також хочу відмітити, що впродовж останніх років в Тернополі, зокрема, і в країні в цілому, купують люди житло найдешевше або найдорожче. Звичайно, якщо розглядати первинний ринок нерухомості, то можна відмітити наступне, що попитом користуються найдешевші однокімнатні та двокімнатні квартири. Так як останніми роками є певна недовіра до банківської системи, то найбезпечнішим і найнадійнішим джерелом чи збереженням зароблених за кордоном коштів здебільшого, так, є саме вкладення якраз в будівництво житла. І саме таке житло можна в майбутньому продати, тим самим зберігши свій капітал. Якщо розглядати ринок вторинної нерухомості, то він менш активний, ніж ринок первинної нерухомості. Але тут є перевага в тому, що людина, коли купує свою нерухомість, вона стає відразу власником нерухомості, не чекаючи там рік, два, три, як це буває на первинному ринку нерухомості. І так само тенденція тут замітна, так само, як і на первинному ринку, те, що люди переважно надають свою перевагу найдешевшому житлу. Тобто бюджетному житлу. Що таке бюджетне житло? Це в межах від 15 до 25 тисяч. Угу. А от які ціни сьогодні є на ринку і які площі користуються попитом? Ну, з вашого дозволу, я скористаюсь такою інформацією, тому що тут йде мова, буде йти про цифри. І хотів би сказати, що якщо говорити про сьогоднішній день, тобто ціни станом на сьогоднішній день, то середня вартість одного квадратного метра житла на вторинному ринку є від 630 до 670 доларів. Тому що ринок вторинної нерухомості працює у нас в доларах, а ринок первинної нерухомості працює саме в національній валюті. От, тому, якщо по вартості, щоб розшифрувати і нормально це пояснити людям, то однокімнатну квартиру можна купити, починаючи десь від 13-14 тисяч, це буде, можливо, найдешевша малосімейка, і двокімнатну можна купити, починаючи десь від 21 тисячі доларів. Щодо змін, які відбулися за 9 місяців на ринку вторинної нерухомості саме по цінах, то можна відмітити позитивну тенденцію, позитивне зростання в межах від 2 до 4%. Тобто нерухомість за 9 місяців на вторинному ринку зросла від 2 до 4%. По цінах така цікава інформація. По цінах на вторинному ринку ми зараз перебуваємо десь в 2004 році. Тобто, як ви знаєте, у нас був бурний ріст цін на нерухомість до 2008 року. І саме зараз ми повернулися в стан 2004 року. Тоді, коли нерухомість коштувала, як і зараз. Це йдеться мова про вторинний ринок житла. Щодо первинного ринку нерухомості, то вартість на сьогоднішній день є порядку 15 тисяч гривень. Це середня вартість, я говорю. Тому що, якщо брати в розрізі, то на ринку нерухомості існує вартість від десь 13-14 тисяч гривень і до 20 тисяч і більше. Тобто 20 тисяч – це вже є сучасні житлові комплекси в центрі міста. Тому що в центрі міста є найдорожча нерухомість. Зрозуміло. От ми обговорили ситуацію на тернопільському ринку нерухомості, дізналися про ціни, так, а от всім дуже цікаво, а чому нерухомість, от, до прикладу, в Івано-Франківську та Хмельницькому на порядок дешевше, от що на це впливає?
Ну, я би не сказав, що так на порядок вже дуже, але дійсно дешевше. Але це відчутно. Так, відчутно. Так, відчутно. І тому, якщо брати приміром первинний ринок, то можна сказати наступне. Ну, як і на ціноутворення будь-якого товару, є, впливають певні чинники. Я їх сьогодні не буду перераховувати, тому що це є ряд чинників, але в тому числі впливає і конкуренція. Скажімо, якщо взяти такі міста, подібні до Тернополя, в західному регіоні, як Івано-Франківськ, Рівне, Хмельницький, то дійсно можна відмітити те, що квадратний метр на первинному ринку житла є дорожчим, ніж у Тернополі. І цьому є логічне пояснення. Чому? Тому що, взяти приміром Хмельницький, то на ринку існує десь порядку біля 100 будівельних організацій, 100 забудівників. Це велика цифра. І це відчутно впливає на те, що все-таки є велика пропозиція. В Тернополі, приміром, працює десь порядку 20 суб'єктів, але кожен з них не має і то великої потужності. Тобто ми повинні розуміти, коли є на ринку велика пропозиція, тобто коли є на ринку присутні багато будівельних організацій, є велика пропозиція, є з чого вибрати. І вибрати за різними критеріями, починаючи від архітектурного питання, від фасадних рішень, від оздоблення, від паркувальних зон, від благоустрою, від дитячих майданчиків, від поверховості і так далі, і так далі. Якщо взяти Івано-Франківськ, то ціни на первинному ринку там починаються з 9 тисяч гривень. А як я вже говорив раніше, у нас ціни на первинному ринку стартують десь 13-14 тисяч гривень. Хочу сказати так само, що ринок первинної нерухомості і вторинної, вони взаємопов'язані між собою, вони є складовою одного ринку. І тому, якщо, наприклад, ціна на первинному ринку зростає, це приводить до зростання попиту на вторинному ринку і, відповідно, до зростання цін на цьому ж ринку. І до чого я це говорю? Говорю до того, що на вторинному ринку така сама ситуація, як і в цих містах у нас, в Тернополі. Приміром, знову ж таки, в тому самому Івано-Франківську вторинну нерухомість можна купити, починаючи від 400 доларів. В нас 600. Десь, ну, 600 – це вже там середнє, але десь порядку 500 доларів – це буде десь мінімальна ціна. От я вам привів приклади порівняння цін. Все залежить від конкуренції. Так, ну не все, але одним із чинників є та сама конкуренція. А от ми згадали про Хмельницький, так? То в Хмельницьку дорожча нерухомість? Ні, дешевше. Дешевше. Саме, власне, якраз через те, що є присутньо на ринку дуже багато будівельних організацій, є і вибір. Є конкуренція, і тому ціна дешевша. Окей. Добре. Про це ми дізналися. А зараз я хочу ще також дізнатися про роботу ріелторів. Що це за люди? І от насамперед, от що входить в роботу ріелтора і якими якостями має володіти ріелтор? Ну, знову ж таки, на цю тему можна дуже багато говорити, але ріелтор повинен бути насамперед порядним, добросовісним і чесним. По-друге, він повинен вміти оправдовувати ті високі комісійні, які йому платять. І саме тому, якщо взяти до уваги, наприклад, квартиру, а саме ми говоримо сьогодні про ринок житлової нерухомості, про квартиру, якщо взяти до уваги квартиру, це є найбільшою можливою цінністю кожної людини, найбільшим активом, так, цінним кожної людини. Тому що, продавши цей актив, людина може вирішити свої якісь наболілі питання. І саме продаючи цей унікальний об'єкт, ми повинні зробити все для того, щоб людина побачила, що ця нерухомість, продаючи, ми не продешевили. Мало того, що ми навпаки, продаючи, ми саме виграли, продаючи цю нерухомість. Далі. Сьогодні, якщо говорити про надання ріелторських послуг, якраз те, що я сказав вище, саме в такому випадку, коли людина буде задоволена, коли отримає якісну ріелторську послугу, саме в такому випадку можна говорити про те, що дійсно ця послуга є оправданою. І через те, що мало хто нас вміє продавати. Ну, є багато ілюзій до того, що всі вміють продавати, так? Що продати сьогодні нерухомість
за максимальною ціною на висококонкурентному ринку – це легко. Ну, якби було так легко, то би не існувало професії продавця. І ви почули, я саме сказав професії продавця. Тому що ріелтори саме є і продавці. Ми, заключивши чи заслуживши ексклюзивно право продавати нерухомість, ми повинні провести цю важку роботу, отримавши за це свої комісійні і хороший позитивний відгук. І я сказав, що отримавши комісійні і саме від продавця нерухомості. Хочу сказати, що це, можливо, трошки ріже вухо, але поясню ситуацію. У нас на ринку нерухомості дуже багато років, практично із часів заснування ринку, заснування України як держави, у нас оплачував комісійну винагороду на ринку нерухомості покупець. І це було для всіх зрозуміло. Ніхто запитував, якщо запитували, то ріелтори так відповідали, це склалось історично. Але змінились часи, змінився і ринок нерухомості. Якщо до 2008 року ринок був зростаючий, тобто до 2008 року квартири, ми говоримо сьогодні про квартири, продавались як пиріжки. І ріелтори завжди говорили, що вони там беруть свої комісійні за те, що вони там забезпечують комфорт, безпеку, супроводження угоди і так далі, і так далі. То сьогодні ринок змінився. Сьогодні ми, ріелтори, повинні надати висококваліфіковану ріелторську послугу саме продавцю, власнику нерухомості, тому що ми повинні продати його нерухомість за максимально можливою на ринку ціною. Угу. А от який все ж таки сервіс повинен от виконати для власника нерухомості ріелтор? Це дуже важливо, бо от насамперед я хочу сказати, що це є безпечно. Безпечно от звертатися до ріелтора, бо ти знаєш, і навіть коли ти купляєш квартиру, чи ти хочеш брати в оренду, це безпечно, бо ти знаєш, що тебе от не обманять, так що ти отримаєш ту квартиру і все буде добре. Дивіться, я тільки що більше так акцентував увагу на роботу з продавцем. Угу. І я зараз підтверджу, чому так відбувається сьогодні. Тому що все-таки, якщо до 2008 року це був зростаючий ринок, то сьогодні після 2008 року це є падаючий ринок. Сьогодні є питання продажу нерухомості на висококонкурентному ринку. Тобто є пропозицій багато, і сьогодні на ринку на коні є покупець. І тому це логічно, коли продавець звертається до ріелтора для того, щоб допомогти йому продати нерухомість і заплатити за це, за цю роботу, цю велику роботу, за великий об'єм роботи, про який я зараз розкажу, ті комісійні, які домовиться з ним ріелтор. І тому хочу пояснити тернополянам, що ті, які, власне, продають житло, та й ті, які купують, щоб розуміли, що нерухомість продається не в оголошеннях в газетах, не на сайтах, не на рекламних інтернет-майданчиках. Нерухомість продають ріелтори. І саме з допомогою ріелторів, звичайно, що нерухомість ви можете продавати самостійно, але без нас, без ріелторів, ви продасте дешевше, ви отримаєте менше. Ну, а тепер про той обсяг робіт, який повинен виконати ріелтор, надаючи цю послугу для власника нерухомості. Це дійсно великий об'єм роботи, і цей об'єм роботи починається з огляду квартири. Так, ну, звичайно, що ріелтор повинен виїхати безпосередньо на квартиру, чи це будинок, оглянути цей будинок. І після того він повинен приступити до всебічного аналізу ринку нерухомості. Що це таке? Це робиться для того, щоб вийти на вартість, на ціну об'єкта нерухомості. Це велика робота, це не проста робота, тому що треба проаналізувати весь ринок нерухомості. Це робиться не за півгодини, не за годину, це, можливо, робиться день-два. І для того, щоб це зробити, потрібно оцінити цю нерухомість за допомогою певних методів оцінки. Існують такі методи оцінки, як порівняння аналогів, тобто тих аналогів квартир чи будинків, які виставлені на продаж.
Вони беруться з різних засобів масової інформації, зі своєї бази даних, так, але це йде оцінка по аналогах. Тих аналогів, які виставлені на продаж. Це не є реально продані об'єкти. Так само оцінка робиться і по реально проданих об'єктах. Тобто у нас існує архів проданих об'єктах, де зафіксовані ціни реально проданих в минулому об'єкті. І це дуже є великим, скажімо, критерієм визначення сьогоднішньої вартості нерухомості. Так. Зараз у нас трішки обмежений час, я хочу підбити підсумки стосовно нерухомості. От ми вже сказали, що от чому в нас нерухомість дорожча, ніж в Івано-Франківську, тому що от в нас не є багато будівельних компаній, і тому так, а от в інших містах і дуже багато, і тому така ціна. От скажіть, будь ласка, чи може бути так, що чи ви маєте, можливо, от не те, щоб інформацію, як ви думаєте, чи може впасти ціна на нерухомість в нашому місті згодом? Ну, дивіться, я є практикуючий ріелтор, я не є аналітик. Я можу говорити про ситуацію на ринку нерухомості сьогодні. Прогнозів я не можу давати, так що, вибачте, це до інших спеціалістів питання. Ми хотіли так, знаєте, вже дізнатися всі. Я зрозумів. Добре. Я би хотів, щоб підвести якраз саме, можливо, риску в цьому питанні, що я говорив, виконуючи цей об'єм роботи. Значить, сьогодні технологія роботи помінялася на ринку нерухомості, і сьогодні ріелтори об'єднуються навколо нового інструменту роботи, так званого MLS. MLS – це мультилістингова система, мульти – це багато, лістинг – це пропозиція, перелік. Якраз це є технологія, яка прийшла до нас в Сполучених Штатів Америки, це є сучасним інструментом роботи, співпраці, партнерства, взаємодії між ріелторами. Цей інструмент працює за методом «допоможи продати мені, я допоможу продати тобі». І тому цей інструмент сьогодні приносить вигоду всім на ринку нерухомості, як продавцям, так і покупцям, ріелторам продавця і ріелторам покупця. Тому у нас на ринку нерухомості в Тернополі теж відбуваються зміни. У нас 20 вересня утворена MLS-спільнота Тернополя, навколо якої об'єдналися понад 40 ріелторів міста. Зрозумів. Дуже дякую вам, дякую, що завітали до нас в гості. Хочу нагадати всім нашим телеглядачам, нас в гостях Анатолій Венгренович, голова ради ріелторської спільноти МЛС Тернопіля. Поговорили про те, хто визначає ціну нерухомості в нашому місті. Ну і загалом, друзі, дякую вам.